Найкращий спосіб забезпечити тривалий мир і стабільність у Європі – це приєднати Україну до НАТО. Абсолютна довіра до гарантій за статтею 5 утримає Росію від нападів на українську територію в межах НАТО і таким чином звільнить українські сили від відправки на лінію фронту. Ми повинні усвідомити, що сірі зони – це зони небезпеки. Нейтралітету в старому розумінні цього слова більше не існує. Сірі зони стають для Путіна спокусою для нападу. В НАТО до закінчення війни і без тимчасово окупованих територій. Такий сценарій вступу до Альянсу озвучив колишній генсек НАТО Андерс Фог Расмусен. Політик вважає, НАТО має запропонувати Україні членство вже на наступному ювілейному саміті у Вашингтоні у липні наступного року. Пропозиція Расмусена заключається в тому, щоб надати Україні можливість захистити ту територію, яку вона сьогодні контролює, і такий спосіб нівелювати намагання Путіна претендувати на ще якісь території, які він сьогодні не контролює в Україні, саме через надання гарантій безпеки. На його думку, потрібно отримати Україні гарантії безпеки від НАТО, так як сьогодні їх отримує Фінляндія і Швеція, і поширити їх на ту територію, яку сьогодні контролює Україна. Далі спільно із силами Північно-Атлантичного альянсу проводити спільні операції зі звільнення території, які окуповані Росією. Це як пошук варіанту того, як Україна могла би назавжди стати частиною західного світу, незалежно від того, що за можливе вважає чи не вважає Москва. Що на сьогодні, на жаль, в Північно-Атлантичному альянсі взагалі не готові до такої предметної, серйозної, можливо, креативної роботи, як і в який спосіб вже зараз інтегрувати Україну до НАТО. Аналітики Інституту євроатлантичного співробітництва припускають, Расмусен пропонує Україні модель вступу до НАТО, яка з'явилася у 2008 році. Тоді експерти пропонували Альянсу таку модель Грузії, щоб вони вступили до НАТО, але Альянс не брав участі у відвоюванні Абхазії і Південної Осетії. Я думаю, що це буде спосіб поставити Росію перед фактом, тобто, що продовження їхнього наступу на території України буде сприйматися як напад на Альянс. Це буде означати поставити Москву перед фактом. Окуповані території, вони Україною не будуть визнаватися російськими, вони будуть визнаватися окупованими територіями України. Це означає, що зберігатиметься перспектива їх деокупації, коли буде для цього зручний момент, коли Російська Федерація не зможе більше контролювати ці території під українським натиском. На пропозицію колишнього генсека відреагували в Офісі президента. Мовляв, такі пропозиції західних політиків не зовсім доречні. Про це написав у мережі X колишньому Твіттері радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. Навіщо озвучувати ці дивовижні пропозиції? Замість того, щоб усвідомити нарешті три прописні істини. РФ абсолютно недоговороспроможна та спробує обдурити в будь-якому разі. РФ у такому вигляді лише масштабуватиме ризики і намагатиметься реалізувати свої агресії. Лише значна військово-технологічна допомога Україні розв'язує проблему європейської безпеки та гарантує повернення до стабільних глобальних правил. Тим часом міжнародні аналітики кажуть, Києву варто розглядати такий сценарій вступу до НАТО. Утім, лише як план Б, щоб бути переконаними у підтримці західних партнерів та запобігти вторгненню Росії на території, які нині підконтрольні Україні. У випадку, коли ми усі разом переконаємося, що тими ресурсами, які в нас є, ми найближчим часом чи яким в середньостроковій перспективі не можемо досягти нашої мети, наших завдань, там, проголошеної стратегії виходу на кордони 91-го року, то тоді доведеться хочемо чи не хочемо, але переходити до того, щоб розглядати план Б. Є інша точка зору. Вступ до НАТО ціною Донбасу не має статися в жодному разі. Аналітики вважають, що Росію це не зупинить, а Україні може нашкодити. Наприклад, у питанні звільнення території, яке відтермінується на невизначений час. А давайте поміряємо людьми. На цих територіях буде не два і не три чоловіки залишаться, мільйони. Що з ними робити?
На який період ми їх залишаємо в тому ж руському мірі, вони залишаються на і вони будуть піддаватися тортурам, їх будуть обрусювати, тобто давати російські паспорти, змушувати їх брати. Чи зупиниться Росія, виявивши це такий, коли виявиться такий сценарій реалістичним? Та ні, вона не зупиниться. Чому? Тому що в неї головна задача – знищити Україну як таку. Це буде робити сильніше НАТО, коли ракети будуть прилітати, а союзники будуть думати, робить це чи не робить. Чому я так кажу? Тому що зараз прилітають ракети і в Польщу, і дрони в Румунію. І ми не бачимо там ніяких таких жорстких реакцій. Дійсно, питання консенсусу саме членів Північно-Атлантичного альянсу – це буде непросто. Тим паче такого в практиці було, але воно не в класичному вигляді, як, до прикладу, з Німецькою Демократичною Республікою, тому що там не було воєнних дій, там перебували окупаційні війська Радянського Союзу тоді, але, ситуація була, вона не несла загрозу територіальній цілісності Західної Німеччини. Навпаки, з часом стало можливо навіть об'єднати. Українці проти, кажуть, до НАТО лише з Кримом, Донеччиною та Луганщиною. Скільки військових своє життя втрачає, скільки людей борються, волонтери всі працюють на те, щоб всі ці території повернулися. Взагалі ні в якому разі, бо... ти там, наприклад, з кимось б'єшся, тобі там кажуть, давай ми тебе заберемо півроки. Ніяк не можна ніякі окуповані території віддавати, бо на тих територіях досі живуть люди. Ні. Категорично ні. Категорично проти і колишній заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій. Мовляв, такі заяви можна розцінювати не як шлях до альянсу, а поштовх до примарних перемов. Я взагалі не знаю, навіщо такі заяви зараз лунають. Можливо, це спроба просто умовити Україну почати якісь перемовини з Російською Федерацією, будь-які. А для того, щоб не виглядало так гірко, ця ідея, вона обгортається в упаковку про терміновий вступ в НАТО тієї території, яку зараз контролює центральна влада. Хоча, ще раз підкреслюю, це абсолютно нереалістично. Таку позицію неодноразово озвучували і військове командування України. Бо нині захисники в тяжких боях виборюють кожен сантиметр нашої землі не для того, щоб віддавати території в обмін на членство в НАТО. Марта Шикула, 5 канал.